Всім привіт. Ну, я буду теж приймати участь в флешмобі, передаю окупанту привіт. Дякую велике Оборонпрому, концерну та особисто Юрію Гусєву за те, що він вдалося йому зробити та налагодити виробництво снарядів 152. Я вже передавав і підписував снаряди, які влучали так, куди потрібно. Теж долучаюся, напишу русні «да» і передамо по призначенню. Раніше це було можливо лише в основному, дуже давно раніше, підписувати їхні снаряди і посилати назад, а зараз у нас є можливість виробляти свої. І я дуже-дуже цьому радий. Дякую всім.